Про батька чутки не було з півроку. Уже й Кузьма з Дем'яном розминувся. А у Полтавою з того походу ніхто живим тоді ще не вернувся. Чутки ходили, що Павлюк не виждав, що ті кумейки, то кривавий сніг, що хто там здався, тільки той і вижив. А батько наш, він здатися не міг, він гордий був. Гордієм він і звався, він лицар був, дарма що по столи. Стояв на смерть, ніколи не здавався. Йому скрутили руки і здали. А потім їхні голови на палях повиставляли в полкових містах. Людей водили. Мати моя впала, і крик замерз у неї на вустах. Ходив Кобзар у нас через Полтаву, ну обступили, просять що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю. А він співав невольницькі плачі. І раптом чую орлику, чураю. Я оніміла, орлику, чураю. Як я тоді наплакалась вночі. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же він ріднесенький мій тато, а ось тепер він орлик. Він чурай. Тепер він з нами в радості і сумі. Збагнуло серце вражене моє, пішов у смерть, а повернувся в думі, і вже тепер ніхто його не вб'є. І ось тоді, несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, душа моя торкнула вперше слово. Як той Кобзар торкав свою струну.